Але по великому рахунку, то дійсно сьогодні експозиція Медичівської фортеці – це найбільше таке збереження пам'яті про ці трагічні події. Але, мабуть, що не стільки збереження пам'яті, хоча основне завдання музею – це зберегти пам'ять. Я думаю, що символічно це можна було б назвати так. 5 років діалогу музею з відвідувачем. Тому що, якщо можна прийти і подивитися на картини, якщо ти не розумієшся на них, ну не цікаво. Зайти в етнографію, ну там вишиванки, якісь килими, щось, ну мені це не цікаво. Зайти там в історичну, ну ікони, мені це не цікаво. А тут люди, коли приходять, вони мимоволі починають вчитуватися в ті страшні документи. І там взагалі існує такий замкнутий простір, куди ти вже нікуди не можеш дітися, і ти починаєш вже інтуїтивно щось ще шукати, ще дивитися якісь документи, сприймати ті образи, які там є. І відбувається той діалог, хоча він так наскільки мовчазний той діалог, що коли там звичайна така робоча ситуація, коли не ведеться екскурсія, коли немає дуже багато людей, там стоїть тиша, там стоїть не мертва тиша, але там тиша, там. Люди розмовляють з історією, люди розмовляють з документами. І, мабуть, що це є саме головне, тому що цей музей ламає психіку, психіку в хорошому плані ламає. Будь ласка, так, принесіть сюди. Ламає психіку в тому, що я в своєму прикладі переконався, коли мій двоюрідний брат, який живе під Москвою, приїхав, говорив: Олег, та що ви цей голодомор носитеся з ним туди-сюди? Та вертіть, пішли, ти почитаєш документи. І я йому нічого, ні одного слова я не сказав йому в музеї, але він, почитавши ті документи, а він знає багато ті села, які там от саме згадуються, там, це ті села, де він виріс. І після того, розумієте, ми вже з ним не говорили на тему, чи був голодомор, чи ні, чи є це геноцидом, чи ні. І дуже багато людей до нас приїжджають, які не хочуть заходити. Ми знаємо, що у вас є голодомор, і там дуже тяжко дивитися це все. Я говорю, ви не дивіться, не читайте страшні документи, ви подивіться просто, як художник зміг організувати музейну експозицію так, де можна все чіпати руками. Ви подивіться, як воно оформлено. І це теж спрацьовує, тому що ось такий варіант спрацював, коли приїхали з Росії, приїхала делегація, ну, вони разом вже з своїми колегами з України, і теж, я бачу, жіночка, вони пішли, а одна жіночка якось там в стороні, каже, чого ви не заходите? Ну, мені не інтересно, то есть я не хочу. Я говорю, а розмовляється, вона директор теж заповідника. Уявляєте, в Росії людина, але наскільки, мабуть, розпрацьовує якась пропаганда, що їй не цікаво. Я говорю, тоді давайте ви підете і подивитесь, як оформлена експозиція. Ми не будемо говорити з вами про Голодомор. І тільки ми закінчили цю нашу огляд, вона біжить в машину, приносить великий альбом про свій заповідник, дарує нам. Ми даруємо їй світ, тобто відбувається вже зовсім інше, хоча це буквально було максимум півгодини. Але ось така експозиція, вона має ту енергетику, яка дійсно може навіть за короткий термін змінити щось в свідомості людини. Зламати ті стереотипи, які вироблялися десятиліттями в Радянському Союзі, які сьогодні виробляються в Російській Федерації, найближчих наших дійсно сусідах. І дуже багато кровних уз нас пов'язує сьогодні з Російською Федерацією, але буваючи там, завжди відчуваєш, наскільки на Україну зовсім інший погляд і зовсім не братський чомусь погляд. Зате вражає ще інше, що ті делегації, які приїжджають до нас екскурсії з Польщі, з Чехії, з Литви, це люди, які наскільки переймаються нашою цією бідою, яка була в нас. Я спочатку не міг зрозуміти, чому. Їм цікаво, вони питаються, там музей голоду, то-то. А потім вони починають говорити вже самі. Вони, що в нас було щось подібне після війни, коли прийшла радянська влада. І почалося те саме розподкулення, почалися забирати землю. І ці люди, які зараз приїжджають, вони згадують розповідь своїх батьків, своїх дідусів. І ось ці люди набагато ближче сприймають нашу біду, чим ті, хто, здавалося, сам в той же час потерпав в голодні роки, і в 20-х роках, і в 40-х роках.
І ось це, я думаю, що є на сьогоднішній день тим, чим Меджидіж, чи експозиція Меджидіжі, вона є, ну я не скажу, що вона є унікальною, але вона є дійсно такою, яка є енергетичним якимось центром розуміння тих подій, які відбувалися в 30-х роках на теренах радянської України. Особливо це треба завжди підкреслювати, що це радянська Україна, тому що була Україна поруч за Дмучом, і чомусь там не було Голодомору. І це теж питання до сьогоднішніх тих, хто говорить, що чи штучний був він, чи не штучний. Я не буду сьогодні говорити про ті страшні факти, дійсно, які знаходяться, документи, які свідчать про Голодомор, і наскільки його можна вважати геноцидом. Але я хотів би ще раз говорити про те, що навіть невеликі навіть групи школярів, які там четвертий клас, здавалося, можливо, їм і не потрібно це показувати. От сьогодні теж хотів би я навіть почути враження і від наших, як кажуть, працівників, і від людей, з якими ми працюємо давно, наскільки воно потрібно чи ні. Але багато вчителів приїжджають і спеціально просять, щоб дітей завезли саме в цю експозицію. Тому що є різні. Десь є люди, які дуже там, кажуть, противляться тому, що там оголені фігури є. Хтось говорить, що взагалі не треба там ті черепи робити. Хтось говорить, що взагалі дуже багато хрестів. Зрозуміло, смаки є різні, у кожного своє бачення не тільки історії, а навіть бачення оформлення самої експозиції. Но дійсно на сьогодні можна говорити про те, що музейна експозиція пам'яті жертв Голодомору на 1932-33 років на Хмельниччині є сьогодні найбільшою експозицією. І про це говорять наші колеги. Ви знаєте, що є меморіал пам'яті Голодоморів в Україні, який знаходиться в Києві. І там недавно їм було 4 роки, наша делегація туди їздила. Сьогодні вони до нас не змогли добратися, тому що багато подій відбувається, трохи збігається із днем святкування вчителя, з днем вчителя і інші, і навіть природні ось такі, скажімо так, катаклізми, таке різне покладання спрацювало на те, що сьогодні серед наших учасників немає багатьох людей. Наприклад, як немає народного художника України Миколи Мазура, який хворіє, при тому хворіє важко. Немає його друга, його побратима і теж співавтора цієї композиції Олександра Гуменчука, який теж сьогодні хворіє, ну там вже простіше, там простуда. Немає людини, яка вклала своє життя в створення цієї експозиції, тоді заступника начальника управління культури Галини Йосипівни Фурманчук. Теж вона на лікарняному, зараз вона працює в Сабуті, вона на лікарняному. Немає ще багатьох людей, які могли приїхати і дійсно з нами сьогодні поспілкуватися, згадати, як створювалася ця експозиція і ті перші враження, як вручисто відкривалася ця експозиція за участю президента України Віктора Ющенка. Як всі старалися тут зробити і передати з кожного району, з музеїв, зі шкіл, передавали ось ті речі, які сьогодні знаходяться в експозиції. Як працювали співробітники Вінницького державного архіву, Хмельницького державного архіву, для того, щоб підібрати ті матеріали, які сьогодні дійсно є наскільки чітко підібраними, що там вже немає навіть якоїсь можливості ці документи по-іншому інтерпретувати. Багато хто питає, а це дійсно правдиві документи чи ні? На кожному документі є номер, який зберігається зараз в архіві. Ви можете приїхати, перевірити, подивитися. Дуже вдячні ми тим людям, які до нас приїжджають не з пустими руками, які привозять нові видання про дослідження подій Голодоморів в Україні. І ви бачили, що там у нас експозиції поповнюється наша бібліотечка, але поповнюється вона не тільки в експозиції, поповнюється вона і в нашій бібліотеці. І сьогодні, я думаю, що в нас зібрана одна з кращих бібліотек, саме присвячених цим трагічним подіям. Ну, а сьогодні ви бачили, якщо від обласної адміністрації, від Державного архіву Хмельницької області нам передали ті величезні коробки, то Національна книга пам'яті, яка
я думаю, що в перспективі ми будемо при наших якихось відрядженнях за кордон, ми зможемо теж повести і іншим музеям, які мають такий подібний напрямок, перевести і зробити подарунок від вже держави України.